інформацію, яку, яку ми маємо, дуже, скажімо, влучно ми, скажімо, вирішили, щоб попередньо узгодили маршрут, от, де більш небезпечно, для того, щоб ми вдало доставили цю гуманітарну допомогу. Тому, так як я сказав, тому якщо б ми просто пішли так, не узгоджено, було б набагато більше, напевно, питань і проблем. Тобто по тих інформаціях, які ми маємо з інших джерел, що, як потрапили інші люди у пастку. Значить, в нашому випадку, слава Богу, все вдалося доставити гуманітарну допомогу успішно. І також під час перебування на місці ніяких таких інцидентів не було.